ледь не вбили за землю. Чоловіка на власному земельному паї ледь не зарізав колишній орендар, директор Казанківської філії аграрної фірми. Що стало причиною такої ситуації і що взагалі коїться із землею у селі Весела Балка, дивіться далі. Сергій Гарячий – житель Казанківського району. Його родина має два паї землі поблизу села Весела Балка загальною площею 16 гектарів. Впродовж кількох років родина здавала свою землю в оренду фірмі «Агротех». Цьогоріч вирішили самостійно займатися ділянками, тому Сергій пішов до вже нового директора, аби розірвати договір оренди. Я вирішив прийти до нього в кабінет, показати свої документи, тому що з предыдущим начальником у мене були нюанси. Я їх вирішив. Коли я прийшов до Бескаравайного, надав йому свій пакет документів, який у мене є, він на них не згодився. Просто сказав, що земля моя, хазяїн я. Ну і все-таки я сказав, що я на землі буду відстоювати свої права. За кілька днів Сергій дізнався, що на його поле зайшла сівалка «Агротеху» і вже збираються засіяти озимою його землю. Чоловік разом з товаришем приїхали на поле, аби не дозволити роботи на своїй приватній власності. Поки друзі не давали техніці працювати, приїхав і керівник місцевої філії «Агротех» Валерій Безкаравайний. Коли під'їхав Безкаравайний, він без всякого там, взагалі, без всяких розбирательств, просто виліз з машини зі своєю охраною і почали бити мого товариша. Коли вони побили мого товариша, він сів в машину, уїхав, вірніше, він навіть з неї не вилазив. Він підійшов до мене і сказав такі слова: «Я тобі казав, що я тебе тут укатаю, я тебе укатаю». Бачучи таке, Сергій кинувся на допомогу товаришу. Зав'язалася сутичка. Та коли Сергій почав викликати поліцію, аби розібратися, хто правий, хто винен, директор взагалі оскаженів. Він хотів спалити мені машину. Коли в нього не вийшло відкрити двері, я йому не давав відкрити двері, він розозлився, пішов у машину і взяв нож, похожий на холодне оружие, великий такий, чорний нож. Накинувся на мене з ножом. Я ступнувся, він, виходить, пройшов по капюшону і по телефону ножом. Я ступив назад, звісно. Розлючений вщент, директор «Агротех» кинувся до машини Сергія та порізав йому всі чотири скати. Та причина такого вчинку стала зрозуміла пізніше. От, потім він сів в машину, почав ганятися за мною на машині по полю. Після чого він догнав товариша, опять-таки, остановив його, тому що він вже узнав, що їде міліція, і товариш поїхав зустрічати міліцію, міліція не знала, куди їхати. Він догнав мого товариша, відкрив двері, побив його опять, забрав ключі, телефон, документи, все, що у нього було. Розвернувся і уїхав. Коли приїхала міліція, його вже на місці не було. Це вже стало останньою краплею. Селяни зібрались на загальні збори, запросили очільника району. Адже від беззаконня директора «Агротех» страждає все село. Без відома орендодавців сам собі продовжив оренду землі по деяких ділянках аж до 2026 року. А зустрічає селян, які приходять на прийом, з тим самим ножем. Я хочу зараз забрати землю, він каже: «Ніфіга, отак я гарячому ось у Сережі порізав скати там і так далі». Тобто приходьте, каже, і в одиночному порядку ми будемо рішати. А в одиночному порядку, виходить, він нічого не рішає, тому що він хоче, щоб земля в нього осталась. Так хто це віддасть землю? Ніхто не... Да. Хто він рве і мече, щоб забрати цю землю. Так я ж говорю, я вже казав, ваше не було. Який це директор підприємства, зустрічає людей, я не знаю, що в нього там лежить, чи акінак, чи... Як інак, отакий тисак чи різак, на столі він зустрічає людей. Ми зверталися, ніде ця земля не в договорах не зареєстрована. Я зверталася два рази до нього, він сказав: «Ні, я землею не землю я не роздаю». Отак. І сказав, що не получите ви цієї землі. Ольга Юмушева принесла на збори для підтвердження договори та свої документи на землю. Договір з «Агротехом» в жінки закінчується в лютому 2017 року. Ще влітку та повторно на початку жовтня жінка написала заяви про розірвання договору оренди з підприємством. Через тиждень після написання другої заяви пані Ольга дізнається, що з її землі зібрали соняшник і вже швиденько посіяли озиму пшеницю. Обурена жінка знову пішла до Безкаравайного на прийом. Я йому просто пояснила, що в році 12 місяців, так як в лютому місяці закінчується срок по 26 лютого, ваших тільки в році 2 місяці, так як на оренду землі, а наших то 10. Чого я маю тратити цілий рік? А він мені сказав, що якщо ви полізете на поле, ми вам мов трактора спалимо. Я кажу: «Тоді давайте договоримося так, я вам верну ті всі затрати, що ви внесли». От.
Ні, він не, на це він не соглашається. Тоді я говорю, давайте половину землі ви убираєте, половину ми теж ні. Мов, я посів, я й буду його убирати. Очільник району була шокована поведінкою керівництва місцевої філії і ситуацією, що склалася на полі Сергія. Саме головне, що орендар, який бере в оренду власність, пай земельний, обов'язково повинен знати, що це все-таки власність людини, в якої він бере в оренду. Бо і тут стало зрозуміло, що коли брали в оренду паї, то обіцяли виготовити технічну документацію. Працювали без договорів. Не виготовили, немає ні актів у людей, немає технічної документації. Навіть зіткнулися з тією проблемою, що дуже багато людей, які на сьогодні говорять, що вибачте, вже землі немає. У вас є тільки сертифікат, в натурі вам не виділи, землі вже немає. Тому проблем дуже багато. Голова Казанківської райдержадміністрації пообіцяла людям звернутися до керівництва області по допомогу у вирішенні цього питання. А також до власників підприємства «Агротех» щодо заміни Валерія Безкаравайного. Та чи достатньо цих кроків? Люди живуть у постійному страху. Вже зараз на Безкаравайного заведені кримінальні провадження. В поліції лежить ще з десяток заяв. Та ні на допити, ані в суд керівник не з'являється. Після інциденту на полі товариш Сергія, якого побив керівник, вже 4 дні не встає з ліжка. Селом ходять чутки, що самому Сергію та його родині Безкаравайний готує фізичну розправу. Коли ж нарешті закінчиться це свавілля та розбій, питання залишається відкритим. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, крапки над «і».